та світу дізнаєтеся в подробицях. Студію Катерина Лисенко вітаю і сьогодні у випуску. Справа Дубневича. Антикорупційний суд обрав нардепу запобіжний захід, що вирішили. Реабілітація катуваннями. ГПУ взяла на особистий контроль справу про знущання над дітьми в одеському притулку. Кого підозрюють? Сумнівна розвага. Біля цирку в Дніпрі мітингували проти гастролей відомої трупи, чим не догодили. В Одесі набирає оборців скандал навколо колишнього притулку «Світанок». У Генпрокуратурі повідомили, що взяли на контроль можливі порушення прав підлітків, а розслідують справу поліція та ДБР. Провадження відкрили за корупцію, катування та зґвалтування. У ГПУ припускають, що до порушень причетні не лише вихователі, а й правоохоронці. Нагадаю, раніше про злочини у притулку заявила одеська правозахисниця. Займальнику оприлюднила свідчення дітей. Вихованці розказали, що в центрі реабілітації їх систематично б'ють та принижують. Там є спецотряд ОМОН, як їх називають. Вони приїжджають, б'ють, вони заставляли жувати презервативи. Потім їх виплюнуть, потім холодний душ, дубинка я отримала, багато чим я отримала. Близько 10 мільйонів гривень недоотримав державний бюджет через зловживання чиновників Миколаївської митниці. Про це повідомляє прес-служба ДФС України. 31 жовтня СБУ та ДБР провели обшуки, які стосувалися контрабанди міндобрив із Європи. Вилучена документація підтвердила масштабні порушення. Виявилося, що на Миколаївщині впродовж 2018-2019 років колишнє керівництво обласної митниці та начальники кількох митних постів в інтересах комерційних структур занижували податкові ставки. Наразі тривають слідчі дії та відкрито кримінальне провадження за статтею «Зловживання владою або службовим становищем». Ярослав Дубневич очікуватиме вироку у своїй справі на волі. Спеціалізований антикорупційний суд відмовив ГПУ в арешті нардепа. Натомість призначив заставу в розмірі 100 мільйонів гривень. Дубневича, нагадаю, звинувачують у махінаціях із закупівлями для «Укрзалізниці». За подіями в залі суду стежили наші кореспонденти. Спеціалізований антикорупційний суд столиці. З учорашнього дня тут слухають справу нардепа від Європейської солідарності Ярослава Дубневича. Політика підозрюють у зловживанні службовим становищем за часів головування парламентським комітетом із питань транспорту. У ГПУ переконані, депутат незаконно заволодів коштами «Укрзалізниці». Через підконтрольних юросіб продавав комплектуючі для залізниці за завищеними цінами. Збитки державі – майже 93 мільйони гривень. Організував групу осіб, до якої включив своїх двох помічників з розподілом ролей. І ця група осіб вчинила активні дії для того, щоб заволодіти грошовими коштами державного підприємства шляхом введення в процедуру закупівлі підприємства, саме яке належить фактично Дубневичу. Тобто вони мали купити без цього підприємства, державне підприємство виробника, і за ціну дешевшу. Прокурори просять арештувати політика на 2 місяці. Мовляв, на волі у нього широкі зв'язки. Він може впливати на слідство або ж виїхати за кордон. Запропонована застава у розмірі завданих державі збитків – 93 мільйони гривень. Ярослав Дубневич, зізнається, до суду приїхав з речами на випадок арешту. Каже, грошей на внесення застави немає. Усі звинувачення відкидає. Судову справу називає політичним переслідуванням. Було 5 подань. 4 з них генеральні прокурори повертали, як з недостатністю доказів моєї вини, в тому числі і теперішній діючий генеральний прокурор Руслан Рябошапко. Зрештою, після 3 годин у нарадчій кімнаті суддя виносить рішення в арешті Дубневича прокурорам відмовити. Але нардеп має внести 100 мільйонів гривень застави, здати паспорт і вдягти електронний браслет. Під варту його можуть взяти лише, якщо протягом 5 діб заставу не буде сплачено. Олександр Просяник, Галина Якушко. Подробиці телеканал «Інтер». Частину Південної Одещини захистили від річки Дунай. Поблизу Ізмаїла побудували дамбу, яка убезпечить від повені тамтешні села та угіддя. Як дбатимуть про екологію, знають наші кореспонденти. На острові Репіда під час повені рівень Дунаю підвищується на небезпечні 5 метрів. Такої ж висоти стара дамба, побудована півстоліття тому. Земляну споруду річка давно розмила, по краях великі тріщини. Під ударом насамперед Ізмаїльський район, розповідає його керівниця Наталія Тодорова.
Смотрите, уже какая трещина, которая полностью уходит в воду. И с этой стороны дамба тоже обрушилась. Угроза заключается в том, что если прорвет эту дамбу, река Дунай может полностью нам залить 5000 гектаров сільськохозяйственної землі і ближайші населені пункти. Саме тому поруч побудували нову дамбу. Але це було непросто, каже перший заступник голови облради, представник опозиційної платформи «За життя» Вадим Шкарівський. Роботи постійно зупинялися, не надходило державне фінансування. Потужного поштовху надала міжвідомча нарада, яку опозиціонер скликав у вересні в Ізмаїлі. Мы обратились в соответствующие органы государственной власти, центральной власти. Этот вопрос вышел на такой широкий круг обзора. Мы как бы вклинились все вместе в эту работу, и совместно мы это все-таки сделали. Реальный труд, реальный объект и реальный результат. Отже, довжина нової дамби 400 метрів, висота 6. Наразі підрядник завершує останні роботи, утрамбовує ґрунт. На сьогодні ми маємо захищену територію. Це, во-первых, території, які зайняті інфраструктурою, це дороги, це інженерні сооруження. Ну, я думаю, що те, що сьогодні виконано, достатньо значимо для нашої країни. Утім, це лише початок великої роботи, розповідає Вадим Шкарівський. Наразі в Києві урядова комісія розглядає інвестпроект із Одещини. Якщо міністри його затвердять, із державного бюджету профінансують увесь комплекс заходів для порятунку системи озер українського Придунав'я. Це система озер, яка зв'язана з життєдіяльністю людей, які проживають на цій території. Це і водозабор міста Болград, це і водозабор центральний міста Ізмаїла, це і водообеспечення всіх населених пунктів, які знаходяться вдоль Дуная. І якщо нас услышать правительство, ми зробимо великий вклад во всю екологічну ситуацію не тільки Придунав'я і не тільки Одещини, а й всієї України. Нагадаємо, наразі немає природного водообміну між озерами та Дунаєм, оскільки з'єднувальні канали засмічені. Як наслідок, зростає рівень мінералізації води в регіоні. Вона стає непридатною не лише для вживання в їжу, а й навіть для використання в сільському господарстві. Андрій Кравець, Леонід Таборін. Подробиці телеканал Інтер. Одеська область. Двоє поліцейських потрапили до лікарні внаслідок ДТП у Рівному. Патрульну автівку протаранив п'яний водій. Службова машина стояла на узбіччі. Правоохоронці з руками відстежували порушників швидкісного режиму. Коли одному з них виписували протоколи, у патрульне авто ззаду влетів легковик. Удар був дуже потужний, тож обидві машини сильно пошкоджені. Екіпаж поліції забрала швидка. На момент зіткнення патрульна сиділа на пасажирському сидінні, патрульна сидів на водійському. Патрульна отримала забійну рану шиї і голови, так само і патрульний. Водій, який в'їхав в наш припаркований автомобіль, перебував з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Запах спорожнини рота, в салоні автомобіля знаходилися бутилки з-під спиртних напоїв, які порожні, так і повні. Також госпіталізований, попередньо був непристебнутий, чим головою вибив лобове скло майже. Проти знущання над тваринами у Дніпрі мітингували біля державного цирку. До міста на гастролі приїхали брати Гертнери, чиї виступи зі слонами підкорили увесь світ. Однак зоозахисники переконані, тваринам не місце під куполом. Олена Медалюк поговорила з обома сторонами. Біля входу до Дніпропетровського цирку протестують зоозахисники. У руках тримають транспаранти. Тварини не іграшки, їм не місце в цирку. Поруч – ляльки на дибах і клоун. Цирк для клоуна! А животним – свобода! За словами мітингерів, у цирку з тварин знущаються, тому у виставах мають брати участь лише ілюзіоністи, клоуни, акробати і лялькарі. В любом цирке жестоко обращаются к животным. Я уверена в этом, потому что животные не спас... Ну, это не их сфера. Они не должны... Мы не должны их дрессировать, чтобы они не должны нас развлекать. Это не их дело. У цирку зараз устрелюють брати Гертнер. На прем'єру сходяться глядачі. Протестувальників батьки з дітьми оминають. Конечно, плохо обращаться с животными, это плохо. Но насколько это плохо, это же надо разбираться в этом. Я не могу сказать вам конкретно и точно. Да, но хватать детей там за руки и кричать, так это неправильно. Возле такого заведения мы привели сюда детей, как бы, ну, они испугались этого всего. Попри акцию протесту, в холле цирку собираются дітлахи. Я хочу увидеть животных. Я хочу увидеть слона, собаку. А ты что хочешь побачить?
животных, слона, обезьяну, кенгуру. Звинувачення зоозахисників у жорстокому поводженні з тваринами спростовує Крістіан Гертнер. Каже, тварини для дресирувальників ніби власні діти. Скажімо, слониху на ім'яти щодня миють, підрізають їй нігті, годують сіном, лише першого покосу пригощають яблуками. Він закликає мітингувальників ініціювати створення закону, який би визначив правила роботи дресирувальників. Во Франції ти не можеш працювати, ніякої звір, навіть собаки, якщо у тебе опит нету 5 років. Ты должен проходить комиссию 30 человек, которые зоозащитники, ветврачи и так далее, и так далее. И они тебя спрашивают, если ты квалифицирован, они тебе скажут или нет. Звинувачення зоозахисників та їхні вимоги прибрати з програм виступи з тваринами не поділяють і в самому цирку. Перший етап – цирк без тварин. Другий етап – цирк без глядача та грошей. І третій етап – Дніпро без цирку. Не буде цирк без тварин в Україні. Я не знаю, чесно кажучи, звідки, куди і для чого це все йде. Знищити цирки, ну да, кому будівлі, може комусь потрібні, може їх продадуть потім. Ну цирка не буде. Тим часом на прем'єру програми «Братів Гертнер» продано майже всі квитки. Олена Мендалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. У Чернівцях депутати заборонили акції та публічні зустрічі представникам ЛГБТ-спільноти. Рішення ухвалили після ініціативи громадських активістів. Електронна петиція набрала необхідну кількість голосів менше, ніж за місяць. Як до нововведень ставляться містяни, з'ясовувала Ольга Паламарюк. 24 голоси «за» без обговорень і за кілька хвилин депутати Чернівецької міськради одностайно підтримують петицію. Згідно з документом, у місті мають заборонити проведення зібрань представників ЛГБТ-спільноти. Я думаю, що більшість чернівчан мене підтримують в цьому. Ми живемо в цивілізованій державі і на сьогоднішній день, на превеликий жаль, дуже багато і непристойних речей у світі цьому твориться. Тому просив би всіх колег-депутатів підтримати. Я голосував «за», підтримав дану петицію. Так само члени нашої команди підтримали. Вважаю, що це неприродно, ненормально. Тому ми проти цього. Публічні зібрання представників секс-меншин суперечать нормам Конституції, впевнений автор петиції. Микола Гунько неодноразово порушував такі питання на сесіях міської ради. Однак народні обранці підтримали таку ініціативу лише зараз. Перше, звичайно, це і моральна сторона. Друге питання – це правова сторона. Правова сторона дійсно показує, що у нас поки що є стаття 51, на яку ми опираємося, і вона показує нам отой конституційну форму шлюбу. Це є чоловік і жінка. Згідно з ухваленими нормами, заборону проводити ЛГБТ-заходи в Чернівцях мають внести до територіального статуту міста. Серед містян же такої одностайності, як серед депутатів, немає. Мені кажется, що вони і так равні, хто їх притісняє. А виходити на площу, показувати себе, особливо, як вони безобразно вот это вот одягаються, я вважаю, що цього не потрібно. А хто їх притісняє? Ви знаєте, я не то, щоб не підтримувала чи підтримувала. Я до них не відношуся, але мені здається, що вони, як і будь-які люди, ну, у яких склалась та чи інша думка, чи те чи інше. У них, ну, вони мають право на власне виявлення, на власні зустрічі, я не знаю. Автор петиції пояснює, документ забороняє лише масові заходи, акції, протести, зібрання на площах та вулицях міста. Подальшу долю рішення міськради визначатимуть її юридичний відділ та мер. Однак ініціатор голосування здаватися не планує і обіцяє підготувати новий документ, якщо на рішення міськради накладуть вето. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці. Релігійне протистояння на Буковині. Там одразу у двох селах штурмували церкви, силою виламували замки та двері. Чому все завершилося, дивіться далі. Поламані замки і вибиті двері. Напередодні група молодиків штурмувала Свято-Михайлівський храм у селі Стара Жадова. Ось це штанга. Ось бачите, штанга, от вона ціла, от вона жива мала бути. От вона на цьому місці розпилена. Бачите, от тут ось приблизно розпилена. Отак, просто була відпилена, понівечена, відкинута, там вона лежала. Група агресивних людей увійшла до церкви, а незнайомий священик правив службу. Поки одні перебували в храмі, решта штурмували церковний будинок. Замок вирізали болгаркою. Була відірвана ця планка, да? От.
і болгаркою отут було розпилено, тобто зрізано, зрізаний замок. І, відповідно, так вони і попали сюди. На галас до будівлі збіглися віряни Української православної церкви. Вони ходять до цього храму вже десятки років. Нападників раніше не бачили. Хлопці молоді були в капюшонах, у лице закрите в деяких навіть. Сказали, що це їхній храм, що їм сказали, що громада ніби наша як перейшла, і вони хочуть... Вони тут мають служити. На допомогу вірянам приїхали правоохоронці. Представники ПЦУ зрештою пішли. Та парафіяни храму залишилися, побоюючись нової атаки. Ночували, спали на підлозі. Одні спали, одні не спали. Збитки для нас то, що отут зробили збитки. Тому що це потоптана гідність, потоптана оте все, що роками строїлося, що люди приходили молилися. І це просто було слухати вчора, там на відео є, що обзивали людей і... Отак всілякі непристойності говорили. А це вже інше село в Михальчі, яке в старій Жадові ніч була неспокійною. Прихильники православної церкви прийшли нібито виконувати розпорядження губернатора про перехід релігійної громади. Силоміць виламали двері церкви. Цю вирвали звідси вверху, от стояло сантиметрів 15. Вирвали звідти, то звирвали сантиметрів 30. Дуб простояв, не загнивши. Його навіть бензопила не може пиляти. Між вірянами Української православної церкви та молодиками з ПЦУ почалися сутички. Вони як били ці двері, ви розумієте, як в фільмах. Фортеці беруть. От так само такий грюкіт був, як нашу святиню. Хотіли осквернити. На даний момент у нас є відкрите провадження. Дочекаємося ми, може рішення. Давайте ми на суді, як і європейська держава, вирішимо це питання мирно, з любов'ю, але не таким способом, як вони роблять. Агресію нападників засуджують громадські активісти. Такі дії називають релігійними утисками та рейдерським захопленням. Зафіксовані всі дії, передані до правоохоронних органів. Я закликаю, вимагаю від представників правоохоронних органів, від місцевої влади негайно зупинити ці свавілля. Це наші громадяни. Віряни Української православної церкви захищені Конституцією. Це неприпустимі речі у цивілізованому суспільстві. І в Старій Жадові, і в Михальчі релігійні конфлікти тривають уже близько півроку. Громади обох церков подали позови до суду. Зараз чекають на чергові засідання. Храми тим часом охороняють правоохоронці, щоб уникнути сутичок. Андрій Хоменко, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер, Чернівецька область. 12 солдатів, які загинули під час Другої світової війни, поховали сьогодні на Київщині. Їхні останки знайшли пошуковці-волонтери. На честь героїв організували церемонію. Де і як усе відбувалося, знає Юлія Жешко. І ще про 12 солдат, які зникли безвісти часи Другої світової, сьогодні дізнався світ. Усі вони загинули в Київській області під час запеклих боїв 41-го. І лише тепер, завдяки пошуковим операціям добровольців, їхні тіла були знайдені, а подвиги вшановані хвилиною мовчання. Вони пали в найтяжчі часи Великої Вітчизняної війни, на її початку. Вони захищали столицю України. Вони знайшли тут спокій. І я дуже вдячний, як завжди, нашим хлопцям з отряду «Дніпро Україна», які кожен рік на власний кошт, на власному ентузіазмі повертають з небуття героїв, які захистили нашу країну, повернули їй свободу. Дякую нашим ветеранам. До заходу долучились представники громадських організацій, політики та молодь, але основні запрошені сьогодні – ветерани. І ті, хто воювали, їм вже всім за 90. 98, 96, 97 років людям, які з нами разом покладали квіти декілька днів тому у пам'ятника слави в місті Києві. Сьогодні ми разом з вами і тут. І це дуже нас спонукає на те, щоб ми і надалі працювали в цьому напрямку. І справді, учасників Другої світової можна перелічити на пальцях. І вони зізнаються, радіють щоразу, як про них згадують. Мені під 96 років. Хорошо, дуже хорошо, що правильно зробили і правильно роблять, що знаходять
бивших солдат, офіцерів. Своя історія тут є у кожного, незалежно від віку, адже враховуючи кількість учасників війни та загиблих, ці події торкнулись майже кожної української родини. В 44-му році, після ранення тяжкого, от я вийшов. В нього 11 осколків. Ну, сказали, що не можна трогати, бо вони по дзвонку, починаючи від шиї до кінця. І зараз в нього від носа 11 осколків. К великому сожалению, в моїй сім'ї отпечаток війни був. І я вважаю своїм личним долгом тепер благодарити тих людей, які залишилися сьогодні в живих, яких так мало. Тут, у селі Гатне, поблизу столиці, поховані тисячі безіменних героїв. Меморіал створили саме на їхню честь. Однак цього разу не всі герої безіменні. Особи двох уже встановлені, адже вони мали при собі так звані смертні медальйони. Це капсули, в яких містились дані про солдата та його родину. Тут в цих графіках записане ім'я, отчество, адрес сім'ї. Один із Росії, другий наш українець. Але такі випадки поодинокі. Річ у тім, що під час війни були свої прикмети. Дебільшого була така повірила солдат, що заповняти неможливо, не потрібно, тому що якщо заповниш смертний медальйон, то обов'язково вб'ють. І така повірила була, тому що дуже часто знаходимо пусті медальйони. От один був заповнений, знайшли серед 12, а один був пустий. Перепоховання солдатів Другої світової відбувається тут два рази на рік. У день визволення Києва від фашистських загарбників та на День перемоги. І вже 15-й рік поспіль цим займаються одні й ті самі люди. В опозиційній платформі «За життя» пояснюють, на це є особисті причини. Ну, для мене це особисто, тому що мій дід також пропав безвісти в 41-му році. І от якось прикипіла душа до хлопців, і ми працюємо разом вже майже 15 років. Захід розпочався і завершився під музику військового оркестру. І символічно в небо полетіли голуби. Юлія Жешко та Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер». Ігри, спорт, лекції з історії України та екскурсії Києвом. Так розважають дітей з прифронтового селища Золоте в дитячому таборі «Азовець». Сьогодні підліткам влаштували гру в пейнтбол. Як усе було, бачила Лариса Зубенко. Пойдемте, я покажу свою кімнату. Вот тут ми живемо, і нас тут шестеро. Дев'ятирічна Аліна приїхала в табір з Золотого разом із татом. За три дні встигла пройти курси до медичної підготовки і побачити пам'ятки Києва. Зізнається, додому повертатися не хоче. Здесь интересно, каждый день что-то новое, и я с друзьями. Там везде поставили блокпости, и надо даже в магазин ходить, типа с паспортом. А как раньше было? А раньше было спокойнее, но стреляли сильно. А от Михайло в таборі святкує свій день народження. Сьогодні хлопцю виповнилося 12 років. Мене підняли вночі і поздравили мене лицем в торт. Згадки про рідне селище у Михайла також пов'язані із військовими діями. Хлопчик розповідає, будинок, де він жив, потрапив під обстріл. Там дуже страшно, там стріляють. Я не пам'ятаю, в якому році. Прилетел снаряд прямо под наш подъезд. Мы сидели в квартире, и мы вышли на улицу погулять. И мы вышли за дом, и смотрим, там летит много красных точек, ярких. Мы сразу забежали в дом, взяли все необходимые вещи и побежали в подвал. У таборі «Азовець» відпочивають 24 дитини із селища Золоте. Вихователі намагаються зробити все, щоб малеча хоч ненадовго забула про обстріли, вибухи та інші жахиття війни на Сході. Походи в кіно, катання на каяках та стрільба з лука – така чотириденна програма перебування дітей у Києві. Мета перша – розважальна, щоб діти побачили Київ, відпочили. Друге – вже більш дітей якось розказати їм історію. У нас були ігри на знайомство, коли діти вчилися між собою спілкуватися. Бо, на жаль, більшість дітей в такому віці, в такий час, вони сидять в телефонах, між собою багато не спілкуються. А тут ми, діти розкриваються між собою, вони починають спілкуватися, ділитися якимись там, з історіями цікавими. Ага,
Берем так, как я показывал. И сразу за судьей. Гра у пейнтбол – останній пункт у розважальній програмі для дітей із Золотого. Вже завтра зранку вони поїдуть додому. Лариса Зубенко, Сергій Коваль, подробиці, телеканал «Інтер». Чому Дональд Трамп змінив прописку, як в Індонезії чиновник постраждав від власного закону та чим відтепер загрожує куріння в австрійських барах? Про це та інше далі в нашому огляді. Палиця на два кінці. В Індонезії один із авторів закону про покарання за подружню зраду отримав 28 ударів палицею за порушення свого ж закону. Поліція заскочила його з жінкою в машині біля пляжу. Виявилося, що це не його дружина. Затриманий 46-річний Мухліс бін Мухаммад – релігійний лідер консервативної провінції Ачех. А ще член Духовної ради при уряді. Але закон один для всіх, постановив шаріатський суд. Мухліса відлупцювали прилюдно, як і його коханку. Вона отримала 23 удари. Затяжка на 1000 євро. В Австрії тепер штрафують за куріння в барах і ресторанах. Заборона також поширюється на кальяни і електронні сигарети. Охочим затягнутися пропонують зробити це на свіжому повітрі. За порушення закону, який уже набув чинності, курець заплатить 100 євро. При повторному порушенні – близько 1000. Покарання чекає і на власника закладу, де відвідувач дозволить собі зайвого. За перше порушення штрафуватимуть на 2000 євро. За наступне можна отримати 10 тисяч. Квебек занурився у пітьму. Майже мільйон канадців залишилися без електроенергії через сильні бурі. Вітер валив дерева і електроопори. Одна людина загинула. У міжнародному аеропорту Монреаля скасували сотні рейсів. Наслідки негоди усувають понад 500 рятувальників. Делі в тумані. Через сильне забруднення повітря у столиці Індії скасували заняття в усіх школах. Діти не ходитимуть на уроки до 5 листопада. Населенню роздають маски і закликають стежити за тим, щоб на вулиці не палили сміття. Найбільшу шкоду повітрю заподіяло спалювання фермерами стерні на полях. Податковий переїзд. Із Нью-Йорка у Флориду перебрався Дональд Трамп. Щоправда, лише у фінансовому плані. Він оформив у місті Палм-Біч свою податкову реєстрацію. Каже, Нью-Йорк його кепсько сприймає, попри те, що він лишив у міському бюджеті мільйони доларів податків. У Флориді ж податкове законодавство лояльніше. Таке рішення Трампа різко розкритикували демократи. Принц-мотиватор. Гаррі, герцог Сасекський, зустрівся з паралімпійцями в Токіо. Його високість прибув із офіційним візитом в Японію, де поспілкувався з командою регбістів, яка братиме участь у паралімпіаді наступного року. Принц Гаррі, онук британської королеви Єлизавети ІІ, опікується ветеранськими організаціями і навіть заснував ігри нескорених – міжнародні спортивні змагання в паралімпійському стилі. Поставили на місце. У німецькому місті Айзенах повернули на п'єдестал відреставрований пам'ятник Йоганну Себастьяну Баху. Майже 1,5 тонну скульптуру, що стояла в місті з 1884 року, возили в Берлін на реставрацію. Її почистили та видалили з грудей бронзового композитора осколок гранати, що влучив у статую ще в роки Першої світової. Відновлення пам'ятника коштувало понад 80 тисяч євро. Великий розпродаж. Одразу два найбільші аукціонні доми – Сотбіс і Крістіс – оголосили про торги, на які виставлені картини відомих художників. Так Сотбіс у середині листопада продаватиме, зокрема, роботи Пікассо, Моне та картину Марка Ротко «Синє на червоному», яку оцінюють у 35 мільйонів доларів. Крістіс виставлятиме полотна Еда Рушея та Девіда Хокні, кожне з яких коштує кілька десятків мільйонів. Нагодуй голодного. У Сеулі влаштували фестиваль кімчі. Понад 2000 учасників готували цю традиційну корейську страву, щоб роздати нужденним. За один день кухарі-добровольці змішали 35 тонн продуктів. Кімчі – гостра пряна страва, що готується з квашених овочів, занесена до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Вогнедишний дракон прогулявся вулицями французького Кале. Десятиметрову сталеву скульптуру казкового ящура виготовили на замовлення міської влади і представили на спеціально організованому шоу. Довжина механічного звіра – 25 метрів. Він повертає голову, махає хвостом і випускає дим із пащі. Згодом цей дракон стане постійним міським експонатом для приваблення туристів. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.